дуже рівно 824 дні. А поки ви рахуєте, скільки ви працюєте, давайте розберемося, чому ж ми тут зібралися. Отож, всі ви, напевно, працювали з потоками. Підніміть, будь ласка, руки, хто працював. А ви були задоволені? Тобто вам все було просто, легко, зрозуміло? Підніміть руки, якщо так. Ну, от власне. А саме тому сьогодні я буду говорити про єдиний клас. Єдиний клас, який полегшить наше з вами життя. Єдиний клас, який представляє в Java нову концепцію. Це клас Completable Future. Отож, чому саме зараз так різко постає потреба в цьому класі? Насправді, на сьогодні дуже рідкісним явищем є веб-аплікація, яка працює в повній ізоляції. Більш ймовірно, що аплікація, яку ви розробляєте, використовує дані з декількох джерел, наприклад, Фейсбука, Твіттера, Вікіпедії і багатьох інших, а потім агрегує всі ці дані для відображення результату і полегшення життя ваших користувачів. Іншими словами, це mashup-аплікація. Наприклад, ви хочете надати своїм користувачам загальний огляд якоїсь теми, скажімо, французькою мовою. Для цього ви можете взяти коментарі з Фейсбука і Твіттера будь-якою мовою, оцінити їх своїми внутрішніми алгоритмами, використати Google Translate для перекладу їх на французьку мову, а тоді нарешті агрегувати всі ці дані і відобразити результат. Для реалізації цього вам доведеться працювати з багатьма веб-сервісами. Зрозуміло, що вам не треба чекати на дані з Facebook, щоб почати обробляти дані Twitter. Тому ви, в принципі, можете уникнути цього, ви не хочете блокуватися. І нам тут допомагає використання багатоядерних процесорів. Все, що для цього потрібно зробити, це написати код, який використовує всі можливості цих процесорів. Наприклад, це код, який працює паралельно. Але це не так легко зробити. Чому? Ми поговоримо трохи згодом. Хоча насправді на сьогодні це зробити набагато простіше, ніж це було колись, коли ми працювали з потоками вручну. Отож, ми хочемо програмувати асинхронно. І що головне, робити це правильно. Для цього існують різні підходи. І взагалі, коли ми говоримо про багатопотокове асинхронне програмування, потрібно знати різницю між такими поняттями, як конкуренція і паралелізм. Тому що я спілкувалася з багатьма людьми на свою тему, і чомусь всі думали, що це стосується паралелізму, коли насправді це стосується конкуренції. Тому давайте так в двох словах оглянемо ці концепції. Конкуренція. Конкуренсі стосується того, як програма хендлить багато тасків. Наприклад, як ця замахана жіночка, яка намагається встигнути все і відразу одночасно, але фізично одночасно, вона над всіма тасками працювати не може. Тому вона зосереджується або на генеруванні якогось репорту, або на побудові графіку, або там посярбуванні кава. На відміну від конкуренції, паралелізм відноситься до того, як програма хендлить кожен індивідуальний таск. Скажімо, в нас тут великим таском був макіяж, такий професійний, таке складне завдання, тому його поділили на менші підзавдання – це фарбування очей, укладки. І як бачимо, кожен з цих дій виконує якась окрема людина. Очі малюють там майстер макіяжу, укладку перукар. Тобто тут дії, по-перше, виконуються фізично паралельно, по-друге, взагалі різними людьми. Все-таки давайте подивимося на це з більш технічної і апаратної точки зору. Отож, конкуренція. Конкуренція означає, що багато тасків у програмі працюють одночасно. Така програма не завершує попередній таск, переходячи до виконання наступного. Іншими словами, це означає, що два таски можуть запускатися, ранитися і завершуватись в певні проміжки часу, які можуть накладатись. Але це не означає, що ці таски коли-небудь будуть працювати одночасно. Це більше такий логічний рівень. Його метою, в першу чергу, є підвищення надійності багатопотокових програм і полегшення їх написання. Це, напевно, буде зрозуміліше, якщо подивитися на апаратну точку зору. У конкуренції
потоки між собою борються за процесорний час. Тобто запускається один таск, досягає певного прогресу, відбувається контекст свіч, запускається інше завдання. І так вони між собою бігають і конкурують за цей ресурс. Паралелізм, він означає те, що наше велике завдання ділиться на менші, які фізично раняться паралельно, одночасно, на різних ядрах, процесорах або машинах. Це вже більше фізичний рівень, який, метою якого є в першу чергу підвищення швидкості програм. І, власне, вагома різниця полягає в тому, що тут ресурси не борються між собою за процесорний час, тобто немає ніякого контекст-свічу, пріоритизації і так далі. Взагалі, при написанні програм можна робити різні варіації цих підходів. Наприклад, програма може бути взагалі ні конкурентна, ні паралельна. Це означає, що наші таски виконуються поступово. Це є такий sequential підхід. Тобто наступний таск починається лише тоді, коли закінчився попередній. Так само програма може бути конкурентна, але не паралельна. Це означає, що наші таски, в принципі, будуть знаходитися на стадії прогресу в певний момент часу, але одночасно оброблятися не будуть. Ну і паралелізм – це коли ми поділили на саб-таски, які реально фізично виконуються паралельно. Можна так само поєднати ці підходи і зробити програму і конкурентною, і паралельною, але насправді вже кожен з цих підходів достатньо навантажує процесор. І тому взагалі поєднання їх може призвести навіть до погіршення перформансу. А для мене, для кращого розуміння, конкуренція – це є така своєрідна ілюзія паралелізму, тому що, в принципі, ми говоримо про якесь одночасне виконання, але реально фізично паралельне виконання притаманне паралелізму. А взагалі в основі всіх цих підходів лежить асинхронна модель програмування. І для того, щоб зрозуміти асинхронність, подивимось спершу на синхронність. Асинхронна модель передбачає виконання тасків поступово, один за одним. Тобто програма виконується рядочок за рядочком. Якщо в нас метод якийсь запустився, то потік виконання чекає, поки він не завершить, не поверне якийсь результат, і тільки тоді програма буде працювати далі. Ідея асинхронного підходу якраз полягає в тому, що таски можуть наступні запускатися, не дочекавшись закінчення попередніх. З цього всього виглядає, що асинхронність швидша. А ви погоджуєтеся? Ні. Ну, насправді асинхронність може бути швидшою. Чому може? Тому що потрібно завжди враховувати такі фактори, як оверхед на контекст свіч між цими потоками, memory consumption різними потоками на різних платформах, це конфігурація environment, це налаштування машини тощо. А взагалі велика частина нашого коду покладається на зовнішні ресурси. Наприклад, нам треба зробити запит до бази даних або скачати якийсь файл з веб-ресурсу. З тих пір, поки ви робите запит, і до тих пір, поки ви не отримаєте відповідь, ваш потік чекає. Власне, для цього і створено async. Поки це очікування не відбувається, може виконуватися інший неблокуючий код. Тому, в принципі, врахувавши всі ці фактори, і за таким твердженням, що асинхронність вона може бути швидшою, в принципі, можна пробувати робити свої програми асинхронні за допомогою non-blocking approach. А давайте подивимося, які підходи нам пропонувала Java взагалі для реалізації цих підходів. Ми розглянемо потоки. Future вже з'явилась на наступному кроці, fork join pool і паралельні стріми. Потоки. Насправді складність роботи з потоками вручну полягала навіть в виникненні таких загальних проблем, як підвищення рівня складності коду, там дебагання,
тестування до більш реальних, одним з яких є дедлок. Нагадаю, дедлок – це коли в нас є один потік, який тримає лок на одному об'єкті. Цим об'єктом може бути файл або рядок в базі даних. Є інший потік, який також тримає лок на іншому об'єкті. І ситуація така, що першому потоку потрібен другий об'єкт для продовження роботи, а другому – перший. Тобто вони чекають на один одного, і таке чекання завжди, в принципі, триває вічно. Часто програма, коли намагається уникнути дедлоку, попадає в лівлок. А що таке лівлок? Це ситуація, коли кожен з потоків змінює свій стан у відповідь на зміну стану іншого потоку. Для того, щоб було зрозуміліше, уявимо собі приклад, що зустрілися дві людини у вузькому коридорі. І кожен хоче дати іншій людині пройти. І тоді людина робить крок вправо, і інша людина змінює свій стан, вона робить крок вліво, і проходу знову немає, тобто блокування і так далі, крок вліво, крок вправо. Тобто таким чином потоки вони блокують один одного, і також, хоч вони виконують якусь роботу, ніякої корисної роботи вони ніякої користі вони не приносять. Лівлок є, в принципі, одним з видів resource starvation. Це проблема пов'язана з тим, коли в нас є якась критична секція, до прикладу, це якийсь метод, який дуже довго виконується. І багато потоків потребує цей метод, і потік з вищим пріоритетом постійно колає цей метод. Відповідно, коли потік з нижчим пріоритетом його колає, цей ресурс буде для нього там заблокований. І цей потік, в принципі, він не прогресує. Це і є resource starvation. Ще одна проблема, пов'язана з критичною секцією коду, це є race condition. Коли результат виконання якогось методу залежить від порядку доступу до нього потоків. Наприклад, це часто трапляється, коли в нас є then and after підхід. До прикладу, потік перший доступається до цієї критичної секції і робить перевірку, якщо якесь значення. Нехай воно true, потік перевірив, і в цей момент відбувається context switch. Другий потік доступається до цього ресурсу, змінює це значення, яке вже було перевірене, і знову відбувається context switch. Тоді перший потік, він вже здійснив перевірку, він не буде робити зайву роботу, ще раз перевіряти, і він здійснює певні зміни, які мають бути зааплаяні лише тоді, коли це значення правильне. Але воно вже змінене, і це призводить до того, що ми отримуємо невірний результат. Це може бути вирішене тим, що, звичайно, ми поставимо лок на цей об'єкт, але знову ж таки замкнуте коло, бо це там може призвести до resource starvation і так далі. І взагалі це ще не всі проблеми, тому що коли ми працювали з потоками, у нас був інтерфейс runable і метод run, який повертав нам void. Але дуже часто нам потрібно було отримати результат. Ми робили якісь воркераунди, і все це призводило тільки до погіршення ситуації, виникнення дедлоків і так далі. Тому наступним кроком в Java 5 стала поява Future і Callable. Callable – це своєрідний інтерфейс runable, який має метод submit, який submitить task в executor service і вже повертає нам результат. Типом цього результату якраз стає future. Future – це, так би мовити, placeholder для результату. Але, по-перше, виникає блокування, тому що коли нам потрібно одержати результат, ми викликаємо get, який сам по собі є блокуючий, тому що головний потік він чекає, поки цей результат буде обчислено. По-друге, future доволі обмежений, в ньому лише 5 методів, два з яких це get. До речі, один це з тайм-аутом, якраз для резолвення цієї проблеми. Там перевірка результату на done і так далі. В принципі, з п'ятої Java таких значних змін у конкуренції аж дотепер не спостерігалося. Наступними кроками стала реалізація паралелізму.
Сьомий з'явився клас ForGenPool. Це специфічний такий пул потоків, який працює за механізмом ForJoin. Що це за механізм? Він полягає в реалізації двох рекурсивних кроків – fork і join. На кроці fork, допустимо, є у нас якесь завдання. На fork-кроці визначається, чи воно є достатньо великим для поділу його на менші підзавдання. Як це відбувається? Є якась межа, threshold, це є коефіцієнт, який дуже чутливий до того, що виконує таск. Розробник сам повинен придумати свій велосипед і написати цю логіку, за якою завдання буде доцільно поділяти на менші. І, в принципі, коли наше завдання поділяється, воно поділяється так само рекурсивно, аж до таких завдань, настільки малих, які було б зручно виконувати паралельно. На цьому форк-крок закінчується, велике завдання не готове, аж до тих пір, поки наші менші підзавдання не завершать своє виконання. Коли вони завершать своє виконання, їхні результати мерджаться в результат великого завдання. Якщо ніякі результати ці підтаски не повертають, то ніякого мерджа не відбувається. Вони просто відпрацювали. Хотіла поцікавитись, чи хтось з вас взагалі користувався цим класом? Користувалися? І які у вас враження? Бо, як на мене, це така важка робота з цим коефіцієнтом. Тобто, ну, це дуже багато ручної роботи. Тому у 8-й Java з'явилися паралельні стріми. Це ніби спрощення паралельної обробки колекцій і масивів. Хоча насправді, ну, всередині вони юзаються як ForJoin Framework, але часто їх використання може призвести лише до погіршення перформансу. Це дуже суперечлива тема, на яку можна робити окремі доповіді, на яку вже є окремі доповіді, тому не будемо про це далі говорити. З 5-ї Java, як я вже казала, в конкуренції не було ніяких апдейтів. Але, в принципі, нам цей блоки не прочно, це не досконало. Тому у 8-й з'явився такий клас, який дозволяв нам, наприклад, поєднувати два синхронні обчислення в одне. Якщо вони абсолютно незалежні одне від одного, або якщо друге безпосередньо залежить від результату виконання першого, так, приймає його як аргумент. Наприклад, ви пишете якийсь онлайн-магазин, і у вас є сервіс, який повертає вам ціну продукту і промокод на його знижку. Є інший сервіс, який внаслідок там певних умов визначає, на скільки ж відсотків знижки буде цей промокод. Звичайно, що ви хочете дати своєму користувачу вже кінцевий результат, остаточну ціну, а не сказати, дивися, в тебе є ціна, промокод і ще стільки відсотків знижки, рахуй собі. Тобто цього не вистачало. Якщо ми хочемо зачекатися на completion багатьох фьюча, або лише одного з них, наприклад, якщо вони всі виконують одні ті самі обрахунки просто різними способами, тобто те, яке закомплітиться найшвидше, нам буде найактуальніше. Або закомплітити фьючі вручну, що буде зручно для тестування, або все-таки забезпечити нормальну підтримку винятків. Все це стає можливо з класом Completable Future. Він зараз знаходиться в пакеті Java Util Concurrent, реалізує вже знайомий нам інтерфейс Future і більш цікавий Completion Stage. Цей інтерфейс має в собі близько 60 методів, кожен з яких ми не розглянемо, але розглянемо більшість. І ці методи дозволяють реалізувати концепцію промісів в Java, такої раніше в Java не було. Це обіцянка, що наше обчислення буде виконано. Воно, якщо закомплітиться успішно, то результатом буде оригінальний тип повернення, загорнутий у Completable Future. Бо коли ми працюємо з Completable Future, ми завжди отримуємо Completable Future. А якщо щось піде не так і впаде exception, то результатом буде наш оригінальний exception, загорнутий у Completion Exception. Насправді, зі слів це все дуже важко зрозуміти. Це полісі, тому давайте розглянемо це на практиці.
Ми почнемо з найпростішого прикладу. Це просто створення Completable Future таким штучним способом для того, щоб подивитися, що воно повертає. Отож, ми його комплітимо таким штучним способом, Completed Future, яке вже приймає просто value, з яким ми його закомплітимо. Як бачимо, результат повернення – це є integer, тобто оригінальний тип, загорнутий у Completable Future. І давайте подивимося, як в нас це спрацює. Ну, тут нічого складного, ми його закомплітили. Ще одним із таких штучних способів, я б сказала, це є future, яке ми створюємо незакомпліченим. Це є new completable future, передбачає, що воно не закомплічене і не закомплітиться до тих пір, поки ми йому не скажемо так. Ну і подивимося. Але давайте тепер подивимося на більш реальні кейси. Насправді, в реальності більше використовується метод supply sync. Це є такий канонічний спосіб створення Completable Future, який приймає у себе supplier, відповідно, і повертає нам результат. Тип повернення аналогічний. Але як ви думаєте, в якому потоці виконається цей supply async? Ми зараз це перевіримо, але може в когось є якісь ідеї? А ще ідеї? Ні-ні! Так, це буде common pool нашого for join pool-а. Ми вже про форджойн сьогодні згадували. Як бачимо, виконався в common pool. Це такий general purpose pool цього форджойн пула. І, по-перше, ми не маємо над ним ніякого контролю. Ми не можемо зробити шатдаун, шатдаун-аут. По-друге, всі таски, в принципі, скидаються в цей common pool. І може виникнути така ситуація, що там немає вільного потоку, і наше завдання буде чекати. А це якраз те, чого ми хочемо уникнути найбільше – це блокування. Для цього є solution. Це є метод supply async, але який приймає в себе кастомний екзекютор. Ми тут специфікуємо якийсь екзекютор і передамо його сюди. Тут все аналогічно, просто додається ще один аргумент. Таким чином ми подивимося, що виконається він вже не в common pool, а це буде pool 1, thread 1. Тобто ми кастомізували потік, в якому буде виконуватися наше обчислення. Тобто це є така порада, що намагатися все-таки специфікувати кастомний екзекютор, щоб уникнути common pool-а. І зараз покажу ще один цікавий кейс. Ми створили Completable Future. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Вже попробуємо створити такий мінімальний пайп. І подивимося. В принципі, демо стосується того, що є якісь 4 файли, в кожному з яких є по цитаті з фільму «Back to the Future». І цей util, він просто зчитує, ну, рандомно генерує назву файлу і зчитує. Тобто нас це не цікаво, там нічого особливого немає. Насправді, нас цікавить це. Ми створюємо Completable Future стандартним способом та викликаємо на нього then-accept. Then-accept приймає сам по собі консюмер і не повертає нам ніякого результату. Коли я кажу «не повертає», я маю на увазі void, обгорнутий у Completable Future. Тому що, як я казала, коли ми працюємо з Completable Future, ми завжди одержуємо Completable Future. Таке питання. Як ви думаєте, от в якому потоці виконається then-accept? От ми вже бачили, що в нас, коли ми специфікуємо кастомний екзекютор, виконується там, а не в common pool. Немає ідей? Ну, давайте подивимося. Як бачимо, наш... ой, це then-accept. Не then-accept.
Як бачимо, наш цитата зчиталася, if you put your mind to it, you can accomplish anything, і виконалося це в мені. Дуже дивно, тому що, в принципі, зараз ми говоримо про non-block and approach, а в нас then accept виконався в мені, який заблокував головний потік і виникло блокування. То цікава річ, then accept, він може виконуватися або в мені, або в потоці, в якому виконався попередній таск. Це потоки ми тут не вгадаємо. Якщо наші фьючер вже закомплітилися, то then accept виконується в мені. Ми хочемо цього уникнути, звичайно. Для цього є then accept async варіант. Взагалі майже в кожного з методів цього API є async варіант. Але ми розглянемо його на прикладі, де це буде зручніше видно. Ми побудуємо більший пайп, а then apply дозволяє це зробити. Він вже, по-перше, повертає нам function, по-друге, перепрошую, приймає function і повертає результат. Простіше кажучи, я б сказала, що він приймає те future, яке закомплітилось на попередньому кроці, і повертає також future, для того, щоб ми могли продовжити цей пайп. Ну, це просто приклад побудови цього пайпу. Ми візьмемо цитату, допишемо до неї назву фільму, з якого вона взята, і подивимося на довжину. Нічого цікавого. Але давайте подивимося на асинхронний варіант. По-перше, створимо вже два екзекютори для того, щоб подивитися, що async метод дозволяє не лише між потоками, а й між полами свідчитися. Створюємо Completable Future стандартним способом з допомогою supply async, вказуємо екзекютор. Викликаємо звичайний then apply, подивимося, в якому потоці він виконається. І тоді викликаємо then apply async. Сам по собі async варіант методу передбачає, що він повинен виконатися в іншому потоці, ніж main, або там, в якому було виконано наше попереднє завдання. Взагалі, в принципі, ми зможемо тоді контролювати, де виконується наше обчислення, але тут треба враховувати такі нюанси, як знову ж таки context switch. Тобто, а якщо не буде вільного потоку для того, щоб запустити цей метод асинхронно, тобто, знову ж таки, може виникнути чекання. Тому ну, треба враховувати просто всі за і проти. І давайте запустимо. Ми створили Completable Future, pool 1, thread 1, тому що ми вказали екзекутор. Ми створили, перепрошую, продовжили then apply в мейні. А застосували then apply async, і він виконався в pool 2, thread 1, навіть в інакшому пулі, або ми вказали інакший екзекютор. А може є у вас якісь запитання щодо цього? Ще раз, ви казали, що в деяких кейсах може взятися потік парента для then apply, да. А в яких саме кейсах? Тому що зараз ми насправді... Зараз в мені, так. Да. Ну, це так репродюснути важко, але насправді, якщо Completable Future, попереднє наше завдання, швидко закомплітилося, все, тоді наступне завдання буде виконуватися в мені, якщо ми не вкажемо async. Якщо воно ще не закомплітилося, то парент не потікується. Гаразд. Отож, зараз ми бачили, що ми працюємо з then apply всередині з якимось звичайним типом. Це був string. Але зараз ми запхаємо в then apply знову Completable Future. Ну, як ви думаєте, який тут буде тип повернення, якщо зараз створимо якусь змінну? Може, хтось має ідеї? Як? Так, це буде фьючер. Одним словом, я запитання гарні відповіді буду роздавати футболки і книжки, тому ви не стидайтеся. Так, як бачимо, це Completable Future String. Тобто це винос мозку. І ну, нам цього не потрібно робити, але для цього є solution. І цей solution полягає в тому, що тут ми можемо застосувати метод thenCompose замість thenApply, який зможе правильно похендлити
наші вкладення. Тут, як ми бачимо, створення повністю аналогічне, supply and sync. Просто then compose розуміє, що нам вклади не потрібно. Тому ми, як зараз тут заінтродюсимо змінну, то вона буде типу... А, вона вже видно, що це є стрінг з Completable Future. Отож, давайте подивимося на демо далі. Ми далі поговоримо про те, ми зараз говорили про те, як закомплітити одне фьюче. Якщо в нас є два, які там виконуються паралельно, давайте. Отож, зараз працюємо з двома ф'ючі. Одна з них це є якась цитата, яку ми взяли, інша це є рік випуску. І ми хочемо об'єднати ці асинхронні обчислення. Ми хочемо дописати до цитати її рік. А для цього ми на одне з ф'ючі викликаємо метод thenCombine, який приймає в себе release year. Ну, взагалі thenCombine він вже приймає в себе BI function і повертає нам результат. Цікава річ, що thenCombine буде виконуватися тільки тоді, коли обидва з цих ф'ючер будуть вже закомплічені, будуть готові до виконання. Але порядок виконання цих ф'ючер не гарантується, тому не потрібно між ними зав'язуватись. Тут так, тут порядок гарантується, але тут ні. Так само цікава річ, коли ми писали pipe, ми писали thenApply, thenApply, thenApply. Тоді порядок виконання гарантувався. Але якби ми розбили, ми б створили змінну і присвоїли їй якийсь там pipe, і тоді на цей pipe знову викликали thenApply, тут би не гарантувалися послідовності. Але це не бага, це фіча. Навіть була така бага запостана, але розробники так культурно пояснили, що це є такий інтент, так має бути. Тобто, якщо ви хочете порядковість, то створюйте пайп один за одним. Тому, в принципі, потрібно мати на увазі те, що порядок виконання не гарантується. Давайте подивимося далі. Ще трохи є. Зараз ми говорили про виконання двох ф'ючер. А якщо у нас є їх набагато більше, там 3, 4, 5, 10, насправді APIs нам надає метод allof, який приймає в себе там визначену кількість ф'ючер. Як бачимо, тут ці ф'ючі, які він приймає, всі вони є різного типу. Це є стрінг обгорнутий у Completable Future, або ліст стрінгів обгорнутих у Completable Future. Як ви думаєте, який тип повернення тут буде, от як ми заінтродюсимо Local Variable, який тут буде тип? Completable Future. Ну, Completable Future завжди Completable Future. Як? А чому від стрінгу, як у нас тут є ліст стрінгів, наприклад? Майже. Ще якісь ідеї? Майже. Насправді це буде void. Власне, тому що всередині дуже багато різних типів, ти не знаєш, що йому повертати. Ну, і я б не сказала, що це дуже зручно, бо оскільки тут void, ми не можемо далі побудувати пайп і нічого з цим зробити не можемо. Я чула відповіді зали, що казали object. Об'єкт повернеться, якщо ми працюємо з багатьма ф'ючі, як бачимо, тут ніякої різниці немає у них. Але якщо нам потрібне лише перше з них, те, що виконається найшвидше, я маю на увазі. Тобто, і вже ми його собі можемо, якщо це якийсь об'єкт, а насправді це стрінг, ми його собі можемо привести до стрінга і повноцінно працювати. Тобто, тут ми можемо подивитися, що... А, я вже щось поміняла. Ну так. Надіюсь, це все.
Слава Богу. Так, ми отримали цитату. До цих пір ми розглядали кейси з багатьма ф'ючі. Тобто ми дивилися, що коли ми маємо олов, ми працюємо з войдом. Якщо в нас, знову ж таки, як ми переглянули на демо, ми працювали з AnyOf, ми отримували Object. Я так погрупувала ці два підходи, бо, в принципі, ну, ми працюємо з багатьма ф'ючі, там просто тип повернення. Це ще не все. До цих пір ми працювали з тим всім, як в нас виконається все успішно. А якщо впаде виняток? Давайте подивимося, як when apply, наприклад, або supply sync справляється. Ви думаєте, він справляється? Як ви думаєте? А що буде? Добре. Ой. Все. Добре. Спровокуємо тут pointer exception. Спеціально. Тобто ми розуміємо, що вже тут щось має бути не так і впасти на pointer. Але ми наполегливі, ми хочемо побудувати пайп і передати ще туди якийсь результат, і ще потім його вивезти. Ну, запустимо. Казали, не справляється. Причому? Так, це є. В нас впав виняток. Але в нас є оригінальний виняток, це наш null pointer, але він обгорнутий в execution exception. І, як я вже казала, за policy completion stage наш виняток повинен бути обгорнутий в completion exception, а не в execution exception. Тому хендлення винятків повинне відбуватися специфічними методами. Для цього є метод handle. Метод handle, який, ну тут ми робимо все те саме, провокуємо null pointer, створюємо і викликаємо handle. Який недолік ви одразу бачите, може, в цьому методі? Він не асинхронний. А ще? Один з параметрів null. Так, в нас завжди один з параметрів є непотрібен, бо в нас закомплітиться ф'ючі або успішно, або впаде. Тому, але ми завжди тягнемо з собою два параметри, ми завжди робимо цю перевірку. Давайте подивимося, що воно принаймні правильно обробить наш виняток. Отож, ми отримали null pointer exception, обгорнутий в completion exception, і ще забезпечили навіть якийсь recovery. Сказали, що немає цитати. Для того, щоб уникнути цієї тяганини двох методів, можемо використати метод exceptionally, який, в принципі, йому потрібен вже лише один аргумент, який забезпечує нам хендлінг. Давайте подивимося. І варто зазначити, що цей метод, цей хендлінг, тобто ми забезпечили нопот available, але може в когось виникне питання, він напряму залежить від того, що нам повернулося на попередньому кроці. Тобто тут є стрінг, тому ми могли написати тут стрінг. Як це закоментуємо, ну це вже буде проблема. Але загалом, в принципі, потрібно пам'ятати, що звичайні методи не забезпечують правильного хендлінгу, ми будемо отримувати execution exception, а не completion exception. В принципі, з восьмої Java це все, що я хотіла показати, але насправді там ще багато цікавого є. Скоро виходить дев'ята, і в дев'ятій Java, власне... Так, хто знає, коли виходить дев'ята Java? Підклали! Скільки? 68 днів, дуже точно. У мене 68 слайдів, наприклад, це знак. В 9-й Java насправді з'являється багато апдейтів саме до цього класу. Додається підтримка сабкласінгу, додається таймаути і делеї. В принципі, я так розумію, що розробники казали, що от нам цього не вистачає, і це було додано. Для цього було створено 8 нових методів і 5 статичних.
Там вже таких підфолів, як таких, немає, але просто подивимося на ці методи. Для підтримки тайм-ауту, тайм-аутів створено перший метод or timeout. Нічого особливого в ньому немає, такого дуже. Просто якщо ваше ф'ючер не закомплітиться за певний час, який ви скажете, то впаде timeout exception. До прикладу, ми тут створюємо незакомплічене ф'юче, але ми знаємо, що Zen Combine він буде працювати лише тоді, коли обидва ф'юче готові. Тому, щоб тут не блокуватися вічно, ми створюємо or timeout, 5 секунд будемо чекати, і ще вказуємо handling, when complete. Ну, тут можна по-різному це хендлити, але давайте подивимося. Запускаємо. Ми чекаємо 5 секунд. І нарешті отримуємо бажане, це наш timeout exception. І ще кажемо, що у нас був timeout. Але це не вся підтримка винятків, яка додалася. Перепрошую, не винятків, таймаутів. Було додано метод complete on timeout, який, якщо вийде вказаний таймаут, він не кине timeout exception, а закомплітить наше ф'ючер з якимось певним вказаним дефолтним значенням. П'ять секунд чекаємо. Чекаємо і отримуємо дефолтне value. Як ми бачили на початку, ми могли закомплітити наше п'юче вручну за допомогою методу complete. У восьмій Java були методи supply async, але complete async не було. Тобто complete викликав нам знову ж таки блокування, а цей процес він може бути досить довгий. Тому в дев'ятій додалися два варіанти методу complete. Цей complete async, в якому ми вказуємо кастомний екзекютор, щоб уникнути нашого common pool'а. І без, тобто буде виконуватися в дефолтному потоці. Для підтримки сабкласінгу було додано метод, по-перше, default executor. Коли ми перевизначаємо completable future, потрібно перевизначити цей метод, щоб знову ж таки не юзати common pool. Та метод new incomplete future – це своєрідний віртуальний конструктор, можна так сказати. По дефолту він повертає Completable Future. Коли ми наслідуємо Completable Future, то повинні його перевизначити, щоб повертати поточний екземпляр, щоб ми мали контроль над тим, з чим ми працюємо. Також додалося кілька методів, таких як Copy, наприклад. Метод Copy, він працює яким чином? Якщо оригінальне Future закомплітиться успішно, то копія закомплітиться успішно з таким самим результатом. Якщо падає exception, то копія закомплітиться з таким самим exception. Це було створено для підтримки defensive copying для completable future, бо з'явилася підтримка там сабкласів. І з статичних додавань це є методи, які підтримують delay. Це є delayed executor, знову ж таки два варіанти. Цей метод, він яким чином забезпечує delay? Він приймає ваше обчислення, чекає вказаний час, там 5 секунд, і передає іншому екзекютору через ці 5 секунд для подальшого обчислення. Тобто нічого особливого. І методи completed stage і failed stage, які вже закомплічені з певним готовим результатом, теж для тестування буде зручно, і аналогічно для future. Як бачимо, в 9-й Java надалося вже, по-перше, було враховано думку розробників, по-друге, додалася підтримка наслідування, додалася підтримка тайм-аутів, делеїв і навіть кілька методів утиліт. Тому, в принципі, я надіюсь, що після прослуховування цієї презентації ви зрозумієте, який вплив на розвиток Java робить Completable Future, оскільки з часів 5-ї нічого нового такого сильно не з'являлося. Ви зможете уникнути всіх таких підводних каменів, на які дуже неприємно наступати, а потім їх дуже важко знайти. І все-таки
Реліз Java 9 наближається, ви будете знати, які фічі є і як їх юзати.